Перші учні Ісуса Христа стали називатися християнами в Антіохії. З того часу пройшло майже 2000 років. І сьогодні християнами себе називають всі, кому це вигідно, або ті, кого до цього зобов'язують традиції. Але з того часу принципи не змінилися, і Біблія стверджує, що справжніми християнами можуть бути тільки учні. Тому що учень – це людина, яка прагне до змін. Саме на прагненні до змін приходить Господь. Коли Ісус побачив, як масово євреї відгукнулися на заклик Іоанна Хрестителя виправити всі кривизни, привівши гідний плід покаяння, і йдуть хреститися в Іордані, Він явив себе світові. Учнівство – це спрага до змін. Хто стає учнем Ісуса? Це люди, які не просто хочуть поповнити багаж знань, які будуть лежати в їхньому розумі мертвим ватажем, викликаючи гордість. Це ті, хто хоче застосувати всі принципи Ісуса Христа на практиці. Ті, хто хоче служити бідним, лікувати розбиті серця, відпустити в'язнів на свободу і розірвати усяке ярмо. Це ті, кого не задовільняє безцільне життя, хто втомився жити під впливом хвороб та демонів, кого обмежує життя в бідності. Це ті, чиї серця вимагають змін, і вони обирають для себе найвеличнішого вчителя Ісуса Христа і стають Його учнями. Вони присвячують своє життя тому, щоб дослідити всі глибини вчення Ісуса Христа, для того, щоб потім творити на цій землі справи Ісуса Христа. В цьому році наша школа буде присвячена служінню. Вірю, що після двомісячного навчання ви покинете ряди людей, які просто називають себе християнами, і станете учнями, які є справжніми християнами. Під час цієї школи ви потрапите в атмосферу, де тисячі людей прагнуть змін. В таку атмосферу обов'язково приходить Господь. Тому я очікую на зцілення від хвороб, на звільнення від демонів і на радикальні зміни в характері. Десятки помазаних служителів з усього світу будуть служити вам, щоб ви змінилися та дізналися, який благий Господь. До речі, який і вчора, і сьогодні, і навіки той же самий. Він робить учнів подібними до себе. У вас є унікальна можливість кожного ранку починати з прославлення та поклоніння, з актуальної молитви, де тисячі людей будуть молитися, в тому числі за ваші потреби. Ви почуєте секрети благословіння, зцілення, звільнення та ефективного служіння Богу. Крім стаціонарної форми навчання, ви можете зареєструватись за посиланням, яке ви бачите на екрані, і проходити навчання онлайн. З нетерпінням чекаю дня, коли наповнені спрагою змін учні створять атмосферу, в якій будуть діяти дари Святого Духу. Не відкладайте, реєструйтесь прямо зараз.